На Закарпатті визначили 24 амбасадорів, які працюють над залученням інвестицій, підвищенням привабливості регіону та його економічного розвитку. Це люди, які своєю постійною щоденною працею дбають про позитивний імідж краю і популяризують його на міжнародних майданчиках. Серед них підприємці, культурні діячі, спортсмени та інші визначні особистості. Ми хотіли відібрати людей якомога активніших, які би могли, ну скажімо, бути промоцію Закарпаття. Причому ці люди мали би бути з різних галузей. Це і бізнесмени, звичайно, само собою, це і, скажімо, політики, це і люди сфери там медицини, культури, спорту. І ми, коли організували конкурс, то ми намагалися брати з різних сегментів. На сьогодні ми маємо вже відібрано 24, скажімо, амбасадори Закарпаття. Я думаю, що це хороша, гарна команда. Отримавши значок амбасадора, це бере на себе зобов'язання щось зробити додатково для Закарпаття, щоб для його промоції, для того, щоб тут щось стало краще, щоб ми могли, скажімо, презентувати Закарпаття, щоб ми залучили інвестиції, щоб ми пропагували свою культуру. І тому це, ну скажімо, не великий бонус, а більше, скажімо, зобов'язання перед краєм. Щоб стати амбасадором, потрібно пройти кілька етапів відбору. Та головний критерій – уміння і можливість презентувати Закарпаття на міжнародній арені, а також на всеукраїнському рівні. Одна із відзначених особистостей – Наталія Петій-Потапчук, яка вже 18 років поспіль є незмінним художнім керівником Закарпатського народного хору. Цьому колективу аплодують стоячи на різних сценах України і світу. Заслужений академічний ансамбль – це бренд Закарпаття, який вносить безцінний вклад у розвиток культури, популяризації та збереження традицій народного хорового мистецтва, уміло поєднуючи обрядове виконання із інноваційним співом. Для мене Закарпаття – це центр цілого Всесвіту, і для мене це найбільша честь бути амбасадором Закарпаття, так як я все своє життя люблю, жию тут, ну і стараюся своєю творчістю, своєю роботою, своїм колективом, зараз Закарпатським народним хором, прославляти Закарпаття. І це не тільки велика честь, а велика відповідальність бути амбасадором Закарпаття, так як ми буваємо, часто буваємо в різних країнах світу, і хочеться не тільки представляти Закарпаття, але й залучати найкращі інвестиції в культуру, у розвиток нашого краю, гуманітарні різні проекти. І я сподіваюся, що будучи амбасадором Закарпаття, я буду мати вже більше повноважень для такої благородної місії. Серед нагороджених амбасадорів і люди, які не є корінними закарпатцями, але своєю працею гідно презентують наш край. За словами Тараса Трендяка, комісія тривалий час сперечалася, чи варто давати відзнаку людям, які відносно недавно працюють у регіоні, але вже мають певні досягнення на своїй ниві. І от, власне, клопітка праця на сріберній землі і вміння побачити Закарпаття з іншого боку перемогло. Як людина, яка не родом Закарпаття, робить більше, ніж закарпатець, який живе поруч. Звичайно, що такі от люди, вони для нас дуже цікаві, тому що вони можуть, ну скажімо, презентувати класно нашу, скажімо, наш край і розвинути, ну скажімо, ті можливості, які ми маємо, але чомусь вже до них, мабуть, ми звикли, ми рахуємо, що це такі буденні речі, звичайні речі, і деколи навіть не відчуваємо. А от такі люди можуть, скажімо, це припіднести краще і ту ізюмінку, яка є Закарпаття, скажімо, презентувати правильно. Тетяна Шелест переїхала до області вже після повномасштабного вторгнення. За короткий період разом з чоловіком зуміли організувати успішний бізнес, який нині не лише дає робочі місця і податки в області, а й вдало працює на міжнародній арені. У планах звести ще 7 виробничих цехів, де буде облаштовано 500 робочих місць. Відтак область щомісячно буде отримувати близько 2 мільйонів податків. Окрім того, підприємиця переконує, що і надалі служитиме регіону, який їх так гостинно прийняв. Ми релоковане підприємство із Дніпра і 2 роки тому переїхали в Закарпаття, тут побудували виробництво і перезапустили всі процеси. Виготовляємо преміальне електрообладнання і оптом експортуємо в 36 країн Європи та 10 штатів Америки. Для мене честь бути амбасадором Закарпаття. Буду і надалі продовжувати популяризувати розвитку цього чудесного краю, який нас так радужно прийняв. Бачу величезний потенціал саме в Закарпатті і тому активно планую приймати участь у всіх заходах, які будуть допомагати і надалі розвивати цей край.
Ще один підприємець, який не є уродженцем Закарпаття, Олександр Шаталов. Він працює у мальовничому селі Кваси на Рахівщині. Чоловік розвиває традиційне гуцульське виробництво, пропагує споживання екопродуктів, а також активно підтримує громаду. За роки роботи разом з однодумцями створили кілька ефективних підприємств, які нині не лише є джерелом економічного розвитку, а й наповнюють туристів інформаційно. Закарпаття ще й досі потребує грамотної промоції, і саме це бізнесмен вважає одним із найнеобхідніших кроків на посаді амбасадора. Сприймаємо цей статус не як нагороду, а як доручення від громади ще більш активніше займатися тим, щоб просувати Закарпаття. Чим ми займаємося? Розповідаємо про традиції, залучаємо різних блогерів, гостей, які приїжджають в наше село, прославляють і село, і Закарпаття в цілому. В цьому році єдине село, яке потрапило в перелік, одне з 5 сіл з України, яке потрапило в перелік кращих туристичних сіл України, які будуть вже подані в ООН, там є така спеціальний статус, і ми будемо надіятися, що отримаємо цей статус. Але завдання прославляти Закарпаття через унікальні продукти. Через натуральне пиво, через натуральне вино, через натуральний сир, щоб люди зустрічали ці продукти на полицях по всій країні, і не тільки в країні, куштували їх і хотіли приїхати на Закарпаття. В обласній адміністрації наголошують, кожен амбасадор, який отримав відповідну відзнаку, це поважна і достойна людина, яка окрім власного розвитку дбає і про імідж Закарпаття. Ці люди мають організаційні надздібності, професійні якості і унікальну можливість представляти найзахідніший регіон України і тим самим популяризувати його, створювати привабливий імідж і розвивати у всіх сферах.